Вона звільняла від окупантів Харківщину і так закохалася в ці місця, що після демобілізації переїхала з Києва до селища під Балаклією. Бойова медикиня Божена Гринько знайшла тут собі справу до душі. Навчає місцевих старшокласників тактичної медицини, а ще мріє звести реабілітаційний центр для побратимів, щоб ставити їх на ноги та повертати до мирного життя після поранень. Ще декілька років тому Божена Гринько й подумати не могла, що буде військовою медикиною. Жила у Києві, за фахом лікарка-стоматолог, займалася бізнесом, відкривала в столиці свої пункти збору вторсировини. Та коли почалася велика війна, пішла до військкомату. І я прийшла туди, подивилися, що я медик, ну і сказали, все, залишайся. Так і почалась моя військова кар'єра. Далі був Бахмут, де Божена рятувала хлопців. Один із бійців і досі називає її мамою, після того, як жінка врятувала йому руку. Я приїхала в Бахмутський госпіталь, він вже лежав в прийомній, рука та так валялася. Я підійшла до нього, говорю, Санька, ти як? Та він так дивиться, каже, та все, фігня. Головне, каже, жалко, що руки не буде. 27 років, ні дружини, ні дівчини, нікого. І якби повернеться інвалідом. І я вийшла, стояли мої колеги, почала на них кричати, лаятись. І, по-моєму, в 12 годині ночі мені на вайбер приходять фотографії з операційного стола, де Сашка отак держа пришитою рукою і показує. Божена пам'ятає, як під час контрнаступу звільняли Харківщину. Це було як такий короткометражний фільм, швидко, круто і феєрично. Залишилось, звісно, в пам'яті Ізюм, побитий весь. Розказували про сім'ю одну, яка переховувалася в підвалі свого будинку і приїхали орки і стріляли з танка по будинку до тих пір, поки будинок не впав. Тобто загинула вся сім'я. На Донеччині рік тому Божена отримала поранення. Про нього згадувати не хоче. 4 місяці в госпіталі, після чого демобілізувалася. Родина придбала собі затишний будинок під Балаклією. І вже тут Божена зрозуміла, що хоче бути корисною. Стала ходити до школи, вчити дітей, надавати першу домедичну допомогу. Це важливо. Ви знаєте, мабуть, кожна людина несе якусь місію в цьому житті. І якщо так вийшло, да, що я не зі своїми хлопцями, хоча вони далі воюють в Донецькій області, періодично до них їжу, то принаймні я зможу нести свої знання і, можливо, дай Бог, щоб вони їм не понадобились, але якщо трапиться якась ситуація і хтось врятує чиє життя, це, мабуть, саме буде велика вдяка мені. Божена розповідає учням, і які міни можуть трапитися, і як ворог їх маскує. Вчить, як накладати турнікет. Сіпляєш заражок, і що ти повинна? Потрогати пульс. На цьому уроці нам розповідали, як допомогти людині, хоча б зберегти пару хвилин життя, доки не приїдуть дорослі і не допоможуть. Дуже цікаво було спостерігати. Думаю, це дуже важливо для нашого життя. Запити на такі уроки вже надходять із інших шкіл у сусідніх селах і навіть від співробітників сільради. Та найбільша заповітна мрія Божени – це створити власний реабілітаційний центр для побратимів. Тобто від терапевтів, закінчує протезуванням, це кінцівок, ектопротези, тобто протези обличчя, адаптація військових після бойових дій і підтримка психологічна. Такий задум з'явився, коли шукали місце для реабілітації пораненого побратима. І куди ми не зверталися, там під Києвом, наприклад, да, частний теж реабцентр, там 3,5 тисячі, 5,5 тисяч – це доба. Не кожен військовослужбовець, наприклад, з пенсією або з УБД може дозволити собі стати на ноги після якогось поранення. І тому в мене закралася така ідея. Тож так, хотілося спочатку, щоб це було на безкоштовній основі.
Та головне, каже медикиня, щоб боєць міг отримати усю допомогу в одному місці. Щоб він не стояв 350 часов в черги в електронні, коли на время зможе його невропатолог прийняти. Вони могли тут і провести ЛФК, і щоб з ними працювали логопеди, психологи, щоб можна було їх поставити протези, зробити нові. Поки що це тільки ділянка землі біля її будинку. І відкривати зараз центр для військових на прифронтовій зоні небезпечно. Тож поки Божена вивчає, звідки можна залучити кошти та спеціалістів. І мріє, що в майбутньому зможе ставити на ноги і повертати до повноцінного життя поранених побратимів. З вірою в перемогу та ЗСУ Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.